Дільничний центр поліції Закарпаття, що знаходиться в Мукачеві, налічує кілька десятків чотирилапих. Кожен із них уміє виконувати різноманітні команди: шукати злочинців по слідах та затримувати їх, також виявляти наркотики, зброю та вибухівку. Дивіться, рядом. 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 Место. Лежать. Сидеть. Стоять. Сидеть. Ко мне. Рядом. Место. Службові собаки також працюють із загубленими речима. За запахом вони можуть вказати на того, кому належить той чи інший предмет. Тож, пані Наталія, що будемо зараз робити з вами? Зараз ми будемо шукати, будемо робити вибір курець, а саме шукати ідентичний запах в закритих ящиках. Тобто я собаці дам занюхати одну частину взуття, а іншу вона повинна знайти вже в коробці. Угу. Як от працівники поліції, кінолога, зокрема, використовуються на практиках? Наприклад, під час вчинення злочину, коли приходять розкривати, як це відбувається? Це відбувається саме на виїздах, коли зловмисник залишив певну свою річ, і ми достовірно знаємо, що вона належить йому. Ми беремо її, даємо собаці занюхати, і вже саме з нього собака з місцевості шукає цей запах, і вже як по сліду вже його шукає. Тож, ми готові, давайте, покажіть. Ищи, Кель. Ищи. Все, она знаешь. Тут другая частина взята. Коли собака за запахом відшукала річ, вона сідає біля неї або починає гавкати. Цим самим сигналізує про знахідку. Робота кінолога – це постійний процес вдосконалення себе та свого помічника. Словами кінолога Наталії Мацур, собак навчають в ігровій формі. За пророблену роботу вони отримують істівну нагороду. Дівчина каже, її Келі справляється із поставленими завданнями на відмінно. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, як давно от працюєте кінологом в поліції? Як взагалі вирішили, чому? В поліції як атестований працівник, я працюю вже рік. В квітні місяці якраз буде рік. В жовтні я якраз вернулася із навчання Житомирського центру підготовки поліцейських, де атестовувалася вже на молодший інспектор-кінолог, поліцейський кінолог. Чим подобається вам ця професія? Цікаво працювати мені, вони дуже подобаються. Із дитинства мені собаки подобалися. Вдома також пробувала їх якось чомусь учити. Тут вже як пішла сюди, всю душу їм. Чи важко навчити собаку саме дресурувати їх? Чи важко? І з якого віку зазвичай це варто робити? Зазвичай з малого віку, десь із 4 місяців, потрібно розвивати в них апортіровку. Це є гра з апортиком. Мені собак вчити не є дуже важко, це все залежить від їхнього характеру. Просто деяких собак треба і менше часу, а деяким більше і більше зусиль. Взагалі для дресировки собак потрібно дуже велике терпіння і бажання.
Про вашу чотирилапу помічницю, про Келі, розкажіть, як вона у вас з'явилася, що вона вміє, як довго її вчили? Ну, вона у мене з'явилася ще з того часу, як я тут працювала на вільнонайманій посаді. Я її знаю з дитинства, і з дитинства її вчу. Їй вже десь 2,5 роки. Вона працює це пошук по запаховому сліду, ну, а також вибірка речі, смуга перешкод, затримання, все працює. Під час несення служби хвостаті повинні вміти наздогнати та затримати злочинця. Наталія показала, як за кілька секунд після її команди Келі схопила умовного втікача. Що, Келі? Окрім таких операцій, зімітували й пошук вибухівки. Цього разу залучили іншого експерта. Пандора – професіонал своєї справи. Буквально за кілька хвилин знаходить небезпечний предмет. Пандора, іщи. Іщи. Іщи, батько. Іщи. Будь ласка, спочатку про операцію, яка щойно відбулася. Що це було? Я показав, як службова собака Пандора обшукує машину на предмет виявлення вибухових речовин. Це обшукала машину, от там ззаду на сидінні, на свою поведінку, тобто сіла, вказала, що там знаходиться вибухова речовина. Ну, у нас як то замінник вибухової речовини. Розкажіть, як це відбувається у навчальному процесі? Як ви вчите собаку саме у такій роботі? Все починається з маленьких собак, з такого портувального предмета. Це для неї ігрушка. Ми привчаємо собаку з нею і гратися, і шукати цей апортик. Поступово біля апортика підкладуємо запахи, різні запахи вибухових речовин. І поступово забирається апортик, собака привчається, находить, чує запахи вибухової речовини, ну вона думає, що там апортик. І вона обозначає. За це отримує нагороду, апортувальний предмет і грається з нею. Ти, можливо, трошки розкажіть про Пандору. Хто вона така, як давно вона у вас тут? Пандорі на даний час 11 місяців, наша молода собака. Я кажу, це етап дресировки. Я її придбав у своїх друзів. Нам ще з 3-місячного віку вона мені дуже припала до душі. І з тих пір ми якась нерозлучні. Угу. А от і на що її спрямована її безпосередня робота, окрім от цієї ситуації, яку ми з вами розібрали? Ну, її безпосередня робота спрямована на пошук зброї, боєприпасів, вибухових речовин. Тобто обшука в автомобілі, вона може використовуватися, ну, там, де може бути от вибухонебезпечний предмет. А виховувати чотирилапих, вибудовувати із ними довірливі стосунки починають із маленького, кажуть експерти. Ще ж познайомилися ми вже із Келі, з Пандорою, і на черзі зараз Ейва. Наталія, розкажіть трошки про неї. Ейва – це моя молода службова собака, їй на даний момент 4 місяці. Вчу я її на пошук також вибухових речовин. На даний момент ми вчимо, у нас початковий крок навчання, це ми прячемо їй апортик її, і вона його намагається відшукати. Вчимо ми її на машині, на ящиках, також в приміщенні. Угу. Розкажіть про її характер трошки, бо я бачу, вона така неспокійна, вона метушить. Так, да, вона такий дуже великий живчик, їй навчання дуже подобається, вона взагалі дуже цікава, ну і слухняна. Собака в роботі кінологів – це індикатор, що сигналізує про наявність небезпеки, в той час як кінолог для собаки – головний провідник. Та найбільшої ефективності роботи цього тандему можна досягнути лише завдяки довірі та взаєморозумінню. Працівники центру кажуть, саме терплячість, працелюбство, дисципліна та прагнення постійного вдосконалення – вкрай необхідні для якісної підготовки пари кінолог-собака.